Збройні сили України отримують від іноземних партнерів зброю і техніку, яка необхідна для звільнення української території від окупантів. Серед переліку наданого Україні озброєння важливе значення займає реактивна артилерія, про яку ми й розкажемо вам у цьому відео. Реактивна система залпового вогню М-270. РСЗВ М-270 – це американська реактивна система залпового вогню, побудована на гусеничній базі БМП «Бредлі». Реактивна установка створена компанією «Воут» і перебуває на озброєнні армії США з 1983 року. Головне призначення цієї зброї – ураження і знищення закритих вогневих позицій на відстанях понад 30 кілометрів районів зосередження військ та бойової техніки противника. Варто відзначити, що РСЗВ М-270, над створенням якої працювали у 1970-х роках, розроблялася міжнаціональним проєктом НАТО, до якого входили США, Велика Британія, Німеччина, Франція та Італія. Метою створення системи було протистояння армії Радянського Союзу. Концепція практичного застосування установки зводилася до принципу «бий та втікай». Коли пускові установки виходять на позицію, відстрілюються, перезаряджаються і їдуть на нову позицію. Для прискорення перезаряджання була застосована доволі цікава система, коли одразу заряджається весь пакет з 6 ракет за допомогою вбудованої в саму пускову установку системи лебідок. Це дозволяє перезаряджати установку за лічені хвилини, у той час як радянські системи потребують зарядки кожного снаряду окремо. РСЗВ М-270 вміщає два таких пакети, що дає сумарний залп у 12 ракет. Стандартні транспортно-пускові контейнери важать 2270 кілограмів і споряджаються ракетами на заводі-виробнику. Контейнери герметизуються, що забезпечує збереження боєприпасів протягом 10 років. Ось так виглядає транспортувальник пакетів з боєприпасами для РСЗВ М-270. Управління реактивною установкою здійснюють три особи – командир установки, навідник і механік-водій. Вони знаходяться в кабіні РСЗВ, де також розміщена апаратура управління вогнем. Дальність вогню американської реактивної установки може коливатись від 10 до 300 кілометрів і залежить від типу снарядів, які використовує РСЗВ. Максимальна швидкість РСЗВ М-270 по шосе – 64 кілометри на годину. Варто відзначити, що за час існування М-270 з'явились модернізації цієї системи, включаючи національні проєкти. Зокрема, у Великій Британії стоїть на озброєнні версія М-270B1, яка має покращену систему управління вогнем, а також додаткове бронювання від фугасів. Також М-270 за ліцензією виробляють у Німеччині під назвою «Марс-2». У 2022 році Україні передали 11 установок реактивного залпового вогню М-270. Реактивна система залпового вогню М-142 «Хаймарс». РСЗВ «Хаймарс» – це полегшена версія системи М-270 зі зменшенням вогневого потенціалу, але збереженням того самого арсеналу та захисту персоналу. «Хаймарс» був створений з метою підвищення оперативної мобільності РСЗВ М-270, яка полягає в поєднанні її пускової установки з колісним шасі. Принципова різниця між РСЗВ «Хаймарс» та М-270 полягає лише в кількості ракет в одному залпі. «Хаймарс» розроблявся з 1996 по 2000 роки і був запущений у виробництво у 2003 році. Принциповою відмінністю американських реактивних систем залпового вогню від радянських РСЗВ є те, що вони мають у своєму арсеналі керовані високоточні реактивні снаряди. Вантажівка «Хаймарс» важить 16 тонн, 5 з яких – це корисне навантаження. Вона несе 6 снарядів для залпового вогню або одну ракету MGM-140 «Атакамс». На сьогодні Збройні сили України мають у своєму розпорядженні 18 «Хаймарсів». Дальність бойового ураження ракет, які використовують ЗСУ, до 70 кілометрів. У лютому 2023 року Міністерство оборони США оголосило про надання Україні нового пакету військової допомоги на суму у 2,2 мільярда доларів, у який входять ракети для «Хаймарс», здатні вражати цілі на відстані у 150 кілометрів. Мова йде про малогабаритні високоточні
тактичні боєприпаси GLS-DB, створені компанією Boeing спільно з компанією Saab у 2019 році. GLS-DB поєднують у собі планерну авіаційну бомбу малого діаметра з ракетним двигуном від реактивного снаряда М-26. Для наведення на ціль зброя використовує супутникову систему позиціонування GPS. Бомба має крила, які розгортаються після пуску, що істотно збільшує дальність ураження. GLS-DB можна запускати з уже наявних в Україні РСЗВ М-270 і «Хаймарс». Точна кількість і дата поставок снарядів GLS-DB невідомі, але згідно з інформацією, яка фігурує у ЗМІ, вони мають надійти до України навесні 2023 року. Проте найбажанішими боєприпасами для ЗСУ на сьогодні залишаються ракети «Атакмс». Це американські балістичні ракети малої дальності класу «Земля-Земля», які здатні вражати ворожі цілі на відстані від 165 до 300 кілометрів. Всього існує 5 модифікацій «Атакмс», кожна з яких має свої особливості і дальність ураження. Єдиним недоліком таких ракет є їх вартість, адже одна ракета «Атакмс» коштує близько мільйона доларів. До прикладу, вартість однієї ракети GLS-DB всього лише 40 тисяч доларів. Проте Збройні сили України конче потребують такої далекобійної зброї, яка б могла суттєво допомогти в деокупації України і звільненні наших територій. Варто відзначити, що попри існування у світі доволі великого переліку різних потужних РСЗВ, у тому числі РСЗВ JDS Roketsan MCL Арабських Еміратів турецького виробництва, яка за 2 хвилини може випустити аж 240 реактивних снарядів, за що й потрапила до Книги світових рекордів Гіннеса, реактивні системи «Хаймарс» і М-270 на сьогодні все ж залишаються одними з найкращих і найефективніших РСЗВ у світі. Реактивна система залпового вогню РМ-70 «Вампір». РСЗВ РМ-70 «Вампір» – це чехословацька реактивна система залпового вогню калібру 122 мм. Чехословацька версія «Граду» з'явилася через 12 років після появи радянської РСЗВ, тому має ряд своїх переваг. У першу чергу було оновлене шасі. «Урал-375» був замінений на «Татра-813», а це вже повноцінна платформа 8х8, яка має вдвічі більшу вантажність. На платформу був встановлений новий двигун, який на 70 кінських сил потужніший за радянський. Велика і потужна платформа «Татра-813» дозволила розмістити систему перезаряджання РСЗВ. В РМ-70 «Вампір» перед направляючими знаходиться ще один пакет із 40 реактивних снарядів. Направляючі розвертаються на 180 градусів, що дозволяє гідравлічній системі зарядити нові ракети одночасно. Оновлені РСЗВ РМ-70 «Вампір» також мають цифрову систему управління вогнем. Ця система об'єднує комп'ютер, цифровий балістичний обчислювач, інерційну та супутникову навігації, а також систему обміну інформацією цифровим шифрованим каналом. Усе це в рази зменшує час від виявлення цілі до її фактичного знищення. Цей показник є чи не одним з найважливіших показників на полі бою. Максимальна швидкість РСЗВ РМ-70 «Вампір» – 85 км на годину. Україна отримала від союзників 20 реактивних систем залпового вогню РМ-70 «Вампір». Також у ЗМІ можна зустріти інформацію про переговори стосовно постачання південнокорейських РСЗВ «Чунму». Ці реактивні системи залпового вогню поєднали в собі найкращі риси «Хаймарс» і М-270. Два пакети з 12 ракет, які містить М-270, корейці розмістили на колісному шасі. Таким чином, корейська система зберегла потужність залпу МЛРС, але при цьому отримала більшу мобільність. Зворотною стороною цього став той факт, що південнокорейські «Чунму» став важити 31 тонну, тому отримав чотиривісне шасі, а не тривісне, як «Хаймарс», який важить 16 тонн. РСЗВ «Чунму» розганяється до 80 км на годину і має запас ходу у 450 км. Попри ефективність РСЗВ «Чунму», експерти схильні до думки, що його навряд чи поставлять в Україну. У першу чергу через його доволі велику вартість. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один не менш цікавий ролик про зброю, яку передали Україні наші партнери. Тому ставте вподобайки цьому ролику, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових відео, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube-канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!